Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині прекрасний день, і ми будемо говорити про красу. Напевне, 1 листопада – це такий день, коли, власне кажучи, треба замислюватись про те, наскільки ти гарний, не тільки навесні це робити. Мені здається, що це жіноча тема, але насправді, чи тільки вона жіноча, ми почуємо від естетичного хірурга Ірини Жари. Добрий вечір, пані Іро. Так що, наскільки все-таки це тема естетичної краси і зміни, наприклад, такої радикальної навіть зовнішності, стосується жінок в даний момент? Чи все-таки чоловіків теж цікавить ця тема? Ну, я б сказала, що, безперечно, більшість – жінки. Жінки опікуються зовнішністю, ну, трошечки більше за чоловіків. Ну, так, ну, зрештою, чоловік же має бути кращим трошки за мавпу, і все добре. Ну, ми йому допомагаємо в цьому. Да, стати кращим. Так. Є чоловіки, і вони мають, ну, так само бути гарними, ми сприймаємо їх так само, як вони нас. Тому є такі, ну, вади в чоловіків, які ми можемо трошечки їм допомогти. Ну, наприклад, що? Ну, це можливі і, наприклад, ліпосакція були в мене такі. Ні. Єс, да. Прибігали до таких серйозних втручань. Небагато, але є. Є більшість, напевно, це естетична блефаропластика все ж таки. Це коли в чоловіків є такі, скажімо так, вікові зміни повік, як мішки під і над очима. І ми допомагаємо їм виглядати. А від чого з'являються взагалі ці мішки? Це від того, що зловживаєш алкоголем? Боже, збави. Ні. Скажімо так, вікові і анатомічні особливості повік, які призводять... Не тільки в чоловіків, а й жінок так само. Я загалом говорю. Які призводять до того, що оця от перетинка, яка підтримує внутрішній склад орбіти, трошечки підвисає. Тобто цей... В орбіті є певні жирові такі пакуночки, які не дають нашому очному яблуку там, ну, стукатись об стіночки. І тому цей вміст, завдяки тому, що ця тарзоорбітальна фасція, так звана, вона трошечки стає слабкіше, м'язи стають не такі пружні. Ну, з мішками, звичайно, ніхто не хоче ходити, так, я розумію. Або анатомічні особливості такі бувають вроджені, тому що і папа, і тато, верніше, і мама мали, або хтось один мали таку ваду. І, на жаль, воно генетично також передається. І люди, які, ну, скажімо так, мають так якісь отакі от естетичні моменти, вони трошки страждають психологічно, я б так сказала. Я пам'ятаю, може, це вже було справді дуже давно, але все-таки мода розвивається, час іде вперед, але я пам'ятаю ваше інтерв'ю, коли ви казали, що найбільше у вас пацієнтів – це ті, які хочуть змінити форму вух. Ну, це було дуже давно. Це було 100 років тому, так? Але я так розумію, що чоловіки теж міняють саме вуха. Так. Чоловіки, більшість, я б сказала, роблять ото пластику. Тому що в мене був один такий пацієнт, який дожив до певних, там, напевно, 25 або 27 років. І прийшов з бажанням змінити форму одного вуха. Ну, вроджена була таке відстовбурчення, однобічне. А, ну так, буває. Так, буває два. Буває. Але потім, коли ми з ним розговорилися, вияснили, що в нього через 2 тижні весілля. А як це, до речі, можливо змінити вуха за 2 тижні перед весіллям? Ну, от якось ми так робили, що він пов'язку зняв, пішов на весілля, потім знову одягав пов'язку. А, і в нього не було синє вухо? Ну, трошечки воно було, але за 2 тижні воно вже, ну, скажімо так, форму свою набуло таку непогану. Ну, дуже хотів, я його відмовляла. Ну, кажу, так, я думаю, що перед весіллям, звичайно. Ні, ну, 2 тижні, можливо, це було робити трошки раніше. Але в нас, ну... Я так розумію, випадків у вас таких подібних повно. Повно. Однак... А щось таке найбільш вражаюче? От, просто, щоб навіть психіку лікаря так вдарило. Ну, важко сказати.
була в мене маленька дівчинка, я її оперувала не в госпіталі, тому що там, де я працюю, ми надаємо послуги тільки дорослому населенню. Але маленька була дівчинка? Маленька дівчинка, 12 років, отопластика, скажімо, це самий перший такий період, коли можна робити пластику вушних раковин, тому що там зони росту ще не закрились. Тобто це навпаки виходить, що краще робити в дитинстві? Ні, навпаки. Навпаки? Треба, щоб сформувалась вушна раковина, щоб хрящики набули своїх форм, і тоді тільки впливати вже ми можемо на цей процес хірургічно. Ну, це 14, по деяких авторах, 12 років. От була така Наташа в мене, маленька дівчинка, яка просто до батьків прийшла і сказала, що якщо не зробити... Тобто вона сама була ініціатором, не батьки? Так, проблема буде, видно, діти в нас трошки, напевно, бувають... Не трошки, я думаю, що добре. Так, да. Тут або Шнобель, або вухастик, або Чебурашка. Видно, так дитину замучили психологічно, що батьки прийшли до мене, просто впали на коліна і просять. Я їм кажу, давайте трошки почекаємо. Ні, дитина. І дитина в 12 років під місцевою анестезією лежала як мишка. Просто вона цього дуже хотіла. Вона настільки це хотіла, що я навіть не думала, що така маленька дитина може так керувати своїми емоціями, таку мати волю до того. І вона як мишка, у ці дві години... Я собі уявляю, як її дістали діти все-таки. Та це страшне. Причина саме в цьому. Так. А був молодий чоловік, який прийшов, каже, 19 років йому заважають, наприклад, грижі нижніх повік, щоб знайти дівчину. Ні, це неможливо. Ну як це в 19 років? От бувають такі. Ну добре, але якщо ви бачите, що це просто якесь невігластво, це не треба робити, то таке буває. Розказати історію про цього паренька надалі. Прийшов він до мене, і я йому кажу, дитино, тобі не треба це робити. Ти дуже гарний, навіщо тобі це робити? І, ніяких... Для дівчини, повірте, твої повіки не будуть мати ніякого відношення, щоб якось відвадити від тебе. Говорила, проговорили з ним, все, зрозумів, пішов. Приходить через місяць з татом. Тато мені каже, лікарю, я вам заплачу. Тільки відмовте дитину від операції. Я кажу, шановний, я не хочу його оперувати. Ми з ним говорили до того. Але він все одно вперто наполягав на своє. Він просто має таку хибку. Але це, напевно, все-таки психологічна вада якась. Я думаю, так. В цьому випадку була 100%. Але надалі, що ми робили? Я з ним переговорила. Тато був задоволений, гроші ми не брали, ми з ним розпрощалися, зрозумів. І потім через місяць приходить він з татом, тата каже, я вам буду платити, оперуйте його. Та ні. І був. Напевно, в даному випадку, можливо, не я трошки поступила не як лікар більше, а як психолог, але я зрозуміла, якщо я не заберу йому там ті невеличкі грижі, Йому легше не стане. Ми йому допоможемо тільки, якщо все ж таки його прооперуємо. Пішли на таку операцію, зробили. Дай Бог, я надію, що він вже з якоюсь гарною... Сподіваюся, що в нього все гуд. З гарною дівчиною. Ірино Генівно. Але все-таки, до речі, про психологію моменту, тому що все-таки раніше зробити якусь пластику, це було щось просто неймовірне. Я не знаю, це треба було себе так переламати, мені здається, щоб на це піти. А зараз якби ця психологічна напруга якось зменшилася, і купа вже бажаючих, просто модно. Всі розуміють, що вони мають бути гарні, такі як дівчата в журналах, чоловіки в глянці. А чому ні? Є, скажімо так, можливості. Є певний досвід певних фахівців, є непогані препарати. Ми ж не надягаємо на себе прим'яти трошечки платтюшко або ще щось. Чому ми? Естетика, вона повинна бути у всьому. І якщо це не переходить якісь певні кордони, правильно, загально, емоційно, психологічно, якщо воно не шкодить людині, а навпаки піднімає його самооцінку, чому ні? Чоловіки
діти, як ви бачите, жінки – це… Ну, жінки, жінки з радістю. Люди, Ну, через це я ж кажу, що у нас сьогодні виняткова жіноча тема. Як залишатися гарною до 90 років, наприклад, так? Ми можемо навіть так окреслити. Чого, в 90 років вже теж можна бути гарною? Однозначно. Подивіться на наших дів, які можуть бути в 90. Це правда. Це правда. Ірина Геннівна, я пам'ятаю, у мене одна знайома зробила пластичну операцію, і саме це була пластика носа. І от Ірина, пластика, вона, мені здається, так міняє людину, я просто її після операції не впізнала. От наскільки це поширене таке явище, і наскільки психологічно потім людині там комфортно, що вона стала зовсім фактично іншою людиною? Ну, ринопластика – це найскладніша стезя і найскладніший розділ, я б так сказала, в естетичній хірургії. Ну, сама по собі пластика носа повинна мати, ну, скажімо так, хірург має бути скульптором. Тому що ніс – це досить виступаюча частина. Але ж насправді це і носій індивідуальності. Обличчя, то це все-таки найбільше. А він перший зустрічається з поглядом. Тобто ніс, ну і задоволених своїм носом, чесно кажучи, по житті, я не зустрічала. Я задоволена. Ну ви єдина в нас така, напевно. Я серйозно, напевно, я задоволена. Кожен, ну, напевно, я так можу сказати, 99% людей можуть знайти вади в своєму носі. Ну, тому... але все-таки і тому, через те, що це фактично основна випираюча частина обличчя, вона так змінює. Так. Чи все-таки це, чи не через те? Ні, це складнощі певні хірургічні, тому що це досить складний орган. Там настільки от баланс між формою і функцією повинен бути тонким і точним, щоб не порушити певні функціонування цього органу. Щоб ще дихати не можна, не тільки красота. Так, так, і не втручатися, бо ніс може бути ідеальний, а він не буде нести функцію основну, і це буде велика проблема для організму. Тому ніс – це, ну, досить така складний момент. Але у вас теж таке бувало в практиці, що людина повністю мінялась після того, як поміняла форму носа? Так, була одна баришня, яка прийшла довго, вона місяць відходила після ринопластики, прийшла на роботу, і на другий день мені телефонує і дуже веселиться, каже: «Ірина Геннівна, не повірите, мені сказали, що в мене щось з очима не то». Тобто за її довгеньким носом не бачили очі. Не видно було очей. Боже мій, як цікаво. Добре, а якщо трошки відкачати жиру ззаду і спереду, то тоді теж фігура, як проявиться зовсім в інших. Так, так, тоді дуже гарно видно бюст. Боже мій, цікаво, так ніколи про це не замислюєшся, якщо чесно, так збоку. Так, але бачите, власне кажучи, так воно відбувається. А все-таки найпоширеніше звертання, які от зараз, в даний момент, у вас в клініці, у вашій практиці, от що найбільше зараз роблять жінки, чоловіки? Ну, дітей вже не будемо, хай же. Ну, в зв'язку з тим, що я все ж таки офтальмохірург, і, напевно, кожен лікар для себе вибирає ті, скажімо так, моменти і ті оперативні втручання, які йому подобаються. І все ж таки він трошки завужується і, ну, більшість робить те, що йому подобається. Ну, так, от, так, а скільки мені подобається. Це, так, так. Угу. Люблю, дуже мені, ну, скажімо так, імпонує тонка робота. Тому, а що це означає, тонка робота? А це означає, що пластична хірургія – це дуже-дуже естетична хірургія. Вона від великих об'ємів оперативних втручань до якихось дуже тендітних, до мікрохірургії. Тобто виходить щось таке зробити, яке навіть, можливо, сторонні не помітять. Тобто не таке, щоб зразу бамці, ти такий… Так, ой, так, перепрошую. Так. Або щось таке тонке, елегантне, естетичне. Я займаюся більшість блефаропластикою. В мене, ну, досить багато моїх пацієнтів все-таки задоволені після естетичної блефаропластики.
Це більшість моїх пацієнтів у зв'язку з тим, що я все ж таки офтальмохірург. Добре, наскільки це може бути, ну, ми не питаємо там якісь конкретні варіанти, але все-таки наскільки це дорого? Ну, щоб так, наприклад, наш глядач зрозумів. У нас, в госпіталі надаються певні платні послуги. Вони комбінуються, вартість комбінується ціна за операцію, ціна за ліжко день. Ну, оце от від і до. Ну, мені важко сказати. Це, ну, я отак скажу, в порівнянні з Києвом, так, це в десятки разів дешевше. Так, але є завжди, і я знаю, що багато хто скаже, ні, ну де, ну в столиці там все зроблять красиво, а у нас, ну хіба в нас вміють? Вміють. Оце класно. Це треба питати в наших пацієнтів. Добре, а знаю, що навіть такі деякі канали часто роблять програми про те, от як жахливо, коли сталася якась непоправна помилка в пластичній хірургії і щось там перекосилося, закосилося. Яка причина, як правило, цих помилок буває? Ну, це проблема не тільки в пластичній хірургії, це завжди проблема любого лікаря і його карма. Ні, жоден лікар, жоден хірург, тим більше, не хоче зробити пацієнту, не дай Бог, щось. Але щось при тому погано. У кожного є своє кладовище. Боже, збави. Ні, не в пластичного, звичайно, хірурга. Але, на жаль, іноді, ну, зорі сходяться таким чином, що ми маємо певні ускладнення. Чим більше хірург оперує, тим більше він має ускладнень. На жаль, статистика – річ така трошки вперта. Тому причин дуже багато. Дуже багато. Але може таке бути, що, наприклад, ну, якась генетика і якийсь стан саме весь організму так може повпливати саме на… Безперечно. Починаючи від… ми не можемо повпливати на процеси рубцевання. Утворення рубців. Бувають на рівному місці утворюється патологічний або гіпертрофічний, або колоїдний рубець. Хоча працюєш так само. Тобто все однаково, але в когось шовний одне, матеріал, він... все. На жаль, ми отримуємо незадоволене, а іноді і зовсім розчарованого пацієнта, тому що отак сталося, так в нього рана загоїться. А чому? Це генетичні особливості. І іноді пацієнт сам не знає. Ми збираємо анамнез, ми розмовляємо до операції, ми навіть питаємо, чи були якісь втручання, але все одно передбачити все на 100% неможливо. Звичайно, це неможливо. Бувають проблеми з гортуючою системою, бувають певні гематоми, також важко, ну, скажімо так, передбачити певні моменти. Ну, дуже багато протипоказів. І тому, правда? А які, наприклад? Ну, це загальнохірургічні протипокази, це соматичні тяжкі хвороби, які, ну, скажімо так, ризик певних ускладнень підвищується, тому людина повинна це розуміти. І ми, коли йде відбір пацієнта на операцію, ми говоримо, що ми ділимо трошки відповідальність. Хірург, безперечно, бере на себе 90, ну, такий важкий відсоток, але відсотків 10 пацієнт повинен усвідомлювати, куди він йде, і, ну, певні, що є певні загрози. Так, певні загрози його. І бувають, і маємо ми і підписуємо певні документи. Люди, які мотивовані, які впевнені, які позитивні, їх нічого не відлякає. Так, а якщо... і можливо, ті, які впевнені і позитивні, вони краще переносять оці так, всі. Так. А якщо людина десь трошки хвилюється, десь в чомусь не впевнена, можливо, її краще почекати. Можливо, це не її час. І, можливо, ми цією розмовою перед операцією, якщо вона не готова, і ми цю операцію відкладемо на певний час, це буде досить правильне рішення. Ірина Генівна, ви як великий фахівець, я так вважаю, з краси. Маленький. Ні, великий фахівець з краси. От наскільки все-таки ви спостерігаєте от залежність генетики, тобто того, що тобі дано Богом? Чому одні виглядають там 40 років на 50, а інші, там, наприклад, 50 на 30? Тобто в чому тут секрет? Це тайна. Я її розгадую вже 20 років. Що, серйозно? Правда? Не знаю. У мене є... дівчата, ну, приходить баришня років 50, і я кажу, нема. Тобто нема що робити? Що робити з вами? Настільки вона гармонійна, настільки якість шкіри гарна, наскільки пропорції гарні, і наскільки
не швидко йдуть процеси старіння, прям диву даєшся, а деякі, на жаль, і вже і в 35 нам треба щось вже трошечки підправляти. Але, можливо, це все-таки якийсь догляд за собою. Хіба це, ми ж не можемо це відкидати, так, правда? Так, ні, ні в коєму разі, ні в коєму разі. Ми, жінки, ці фішки і секрети знають краще навіть за хірургію, як доглядати і що робити, щоб гарно виглядати. Ухожене обличчя, його видно. Так, це правда. Тіло ухожене, його видно. Це правда. Тому, дівчата, не шкодуйте ні часу, ні, скажімо, можливо, грошей, щоб бути в формі. І бути гарними, і бути гарними. Фізично, да, естетично. Yeah. Так, але все-таки якісь поради. От цікаво, людина, яка є справді фахівцем з краси, що би робити, щоб подовше залишатися молодим і гарним? Ну, крім того, щоб був позитивний настрій, це зрозуміло. Так, в першу чергу. Тому що це любити, головне, щоб очі світилися. Любити це життя. Так, якщо ви будете мати здоровий глузд, бути веселими, скажімо так, на позитиві, у вас все буде складатись дуже добре, тому що хірургія – це, скажімо так, невеличкий такий момент, який може покращити вашу зовнішність. Насамперед, це ваше відношення до життя. Однозначно. Да, мені здається, це гарне завершення програми, але ще у нас є трошки часу, так що я ще трошки подопитуюся. Давай. От мені, я розумію, про хірургію ми, в принципі, вже так трошки так би пройшли, так? Але я розумію, що ще ви займаєтесь, якісь у вас є процедури, які теж покращують, щось там зменшують, можливо, зморшки, такі якісь, так? Є. Хірургія, це, скажімо так, вже… Це вже крайня. Крайня. Так, крайній момент, до якого ми доходимо в певних випадках. Коли є невеличкі зміни, коли ми можемо зробити щось малоінвазивно, тут на допомогу приходить так звана контурна пластика, тобто ті малоінвазивні методики, які ми застосовуємо, щоб, скажімо так, покращити і трошечки, скажімо так, дати фору часу, да? Трошки перегнати його, чи навпаки, навіть, ні, навпаки, щоб він менше йшов, менше. Це можливі ін'єкційні різні методики, це і застосування і ботулотерапії, і певних філерів на основі гіалуронової кислоти. Це зараз наразі дуже актуально методики, скажімо так, ліфтингу ниткового. Да? Ми це коли так от щось воно вживлюється в шкіру, а потім воно там розсмоктується, так? Чи так, є певні нитки, які розсмоктуються, є і не розсмоктуючі. Да? Робимо каркасик певний, ліфтингові ниточки з певними насечками, які під тими чи іншими кутами ми вводимо під шкірно, і таким чином робиться ліфт, тобто підтяжка тканин обличчя. Досить актуальні методики, досить цікаві, з гарними результатами вони. Деякі навіть, скажімо так, можуть дати ефект досить такого великого оперативного втручання. Ну добре, наскільки це надовго? Я так розумію, що якщо ти, наприклад, зробив собі якийсь укол, то через півроку це все вертається на своє місце і тобі знов треба робити його, так? Певні препарати так. І це й добре. Це й добре, тому що ми, наприклад, що стосовно ботулотерапії, ми блокуємо на певний період роботу деяких м'язів. Шкіра собі відпочиває. Коли так активно хтось кривляється, як я, наприклад. Ні, кривлятися ми будемо, але в деяких місцях ми це діло трошечки пригасимо. Тому, якщо б ми заблокували назавжди, наприклад, це була б атрофія м'яза, і це було б не є добре. А до речі, про маски. От скажу відверто, що мені деякі наші зірки, от зараз вони вже перетворилися на ці маски. От що робити, щоб такого взагалі, я думаю, що ви зі мною згодні. Так. Ну, не будемо ми імена називати, але насправді ми знаємо їх. І це просто страшно. В чому тут проблема? Проблема в естетичному смаку.
тільки в естетичному смаку, чи просто перебір? Тобто треба вчасно зупинитись? Треба вчасно зупинитись, я рахую, вчасно зупинитись. Тому що якщо є дисгармонія між, наприклад, обличчям, тілом, так, або це коли вже ми, ну скажімо, втрачаємо свою індивідуальність зовсім. Так, абсолютно. І коли ми не можемо в деяких моментах психологічно зупинитись, розумієте? Це я рахую, що це просто проблема естетичного смаку. На жаль. І можливості людини. На жаль, ті, хто мають більше можливості, і трошки цей баланс тоді. Більше того, мені здається, що ті, хто мають більше можливості, вони вже починають це робити в 25 років, коли, можливо, взагалі до цього так, якби не такий, треба. І такий момент присутній, і такий момент присутній. Я згідна. Є деякі, скажімо так, процедури, які я б, наприклад, не робила в такому віці. Ну, я не буду там, скажімо, говорити про, ну, говоримо, наприклад, ну, давайте, корекція форми губ. Так. Це моя улюблена тема. Це тема всіх чоловіків, всіх жінок і все. Повірте, якщо гарно зроблені губи, ви ніколи не побачите, що вони зроблені. Ну, а чого ж тоді всі так? От ми говоримо про те. От ми говоримо про те, що от зараз мода. Знаєте, що таке мода? От і в естетичній хірургії є мода. І, на жаль, мода не завжди, скажімо, робить нас гарними. На жаль, іноді мода робить нас. Ого, це насправді дуже цікава тема. Ми наступний раз, коли зберемося, ми будемо говорити про те, як мода нас робить негарними. А насправді це величезна тема. Величезна, згідно. Так що дуже дякую за розмову. Ірина, я сподіваюся, що ви ще до нас прийдете. З задоволенням, було дуже приємно. Да. Дякую глядачам. А нашим глядачам кажу, залишайтесь красивими, будьте позитивними, оптимістичними, і ви тоді ще погарнішаєте, ну, як мінімум, на років 10.